Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Зараз у Березолі, де знаходиться 163-й округ, відбувається зустріч представників партій, членів колишнього ОВК із журналістами. Стрім ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль. До 14 березня представники політичних партій мають подати кандидатів до складу окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163. А до 16 березня ЦВК має затвердити новий склад цієї комісії. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження ОВК номер 163. Про це повідомила представник громадянської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка. Рішенням, як зазначається в постанові ЦВК, послужило те, що виборча комісія при формуванні дільничних виборчих комісій не дотрималась рекомендацій закону та допустила порушення при формуванні дільничних виборчих комісій, недотримання квотного принципу при формуванні керівного складу ДВК. Також в постанові ЦВК сказано про те, що комісії були також допущені порушення при розгляді цих питань, коли на засідання були присутні та втручалися в роботу ЦВК інші, в роботу ОВК інші особи. ЦВК постановили, що до 24-ї години 14 березня будуть прийматися подання від суб'єктів, які мають на це право, і буде сформована нова окружна виборча комісія, яка в свою чергу до 16 березня має сформувати законний та повноважний склад дільничних виборчих комісій в територіально-виборчому окрузі номер 163. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку сформували 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничних виборчих комісій, повідомила Ольга Галушка. Перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 відбулося 20 лютого у приміщенні будинку культури «Березіль». Були присутні 30 членів окружної виборчої комісії із 35. Про це повідомив секретар комісії Віктор Олійник. Члени ОВК прийняли присягу та визначили, хто працюватиме на платній основі. З 9 до 9.30 члени товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу на Дружбі на зупинці «Готель Галичина». Вони вимагають, щоб їм повернули можливість розпаювати землю або компенсувати втрачені ними паї, які зараз входять в користування ТНЕУ. Написали резолюцію, її адресували президенту України, прем'єр-міністру, голові облдержадміністрації та керівництву економічного університету, повідомив голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк. За словами заступника начальника патрульної поліції Олега Сорокового, участь в акції взяли 50 осіб. Півгодини учасники акції рухалися пішохідним переходом із перервами на проїзд автотранспорту. Роман Олійник 15 років працював зварювальником у радгоспі «Тернопільський». На акцію чоловік прийшов із плакатом. Колись був радгосп «Тернопільський», потім передали землі наука академії. І ми добиваємося паїв своїх, щоб розпайовка землі має бути. І вже він тягнеться, не знаю, від коли розпайовка землі. Там 5 років ми вже судимо, і в Києві зверталися, і в Барни були, і надала. І ноль нічого. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк повідомив, учасники акції мають дві вимоги. До голови державної адміністрації Барни, щоб він звернувся в кабінет міністрів про вирішення нашого питання про паювання радгоспу «Тернопільський». І до кабінету міністрів, до Гройсмана Володимира Борисовича. До нього прохання, щоб повернули нам можливість пропаювати землю або компенсувати втрачені нами паї. Ми двічі зустрічалися з Порошенком, тричі безпосередньо з Гройсманом зустрічалися, з головою державної адміністрації безкінечне число разів, більше 10 разів культпоходи, які організовували до адміністрації, в ТНЕУ зверталися, Тернопільський університет економічний,
ніде ці питання нам на зустріч не йшли. Водій таксі Павло на камеру відмовився назвати прізвище. Каже, що акція заважає учасникам руху. Я розумію, що кожен повинен відстоювати свої права, але цим же ж не перешкоджати комусь іншому, таке як, до прикладу, нам, водіям. Оці мітинги повинні проводити десь біля адміністрації чи де ще будь-інше, але ж не на пішоходах. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Радгосп Тернопільський. Землі, розташовані поблизу Кутківців і Пронятина, відновили після війни у 1944 році. До 1994 року був одним із найпотужніших в Україні. У радгоспі працювало 465 людей, земельних володінь – 2000 гектарів. Радгосп займався овочево-фруктовим виробництвом, молокопродукцією і м'ясом. У 1994-му розпочалася приватизація радгоспу, а у 1997-му товариство позбавили юридичного статусу і приєднали до Тернопільської академії народного господарства. Тоді на його базі створили навчальне господарство. Між працівниками радгоспу так і не розпаювали, розповів Леонід Іванюк. За його словами, наразі чекають рішення із Києва. Якщо результат буде незадовільний, 25 березня планують знову акцію. Цього разу під облдержадміністрацією. Сказати, що ми не винні, я не можу, так прокоментувала ситуацію зі спалахом кишкової інфекції в дитсадку номер 14 завідувач закладу Орися Мохорук. За її словами, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. Наразі група закрита на карантин на невизначений термін. Сказати, що в чомусь були винні ми, значить, я не можу сказати, бо в садочку працюють дійсно люди порядні, люди відповідальні, садочок чистий. Продукти харчування, які ми отримуємо на кухні, ми отримуємо тільки від підприємців, які виграли тендерні пропозиції. Всі продукти і продукти харчування ми садочок отримуємо тільки із сертифікатами якості. Привозиться щоденно, привозиться постійно, зберігається тільки у холодильниках і в холодильних камерах. Мають свій гатунок. Група в даний момент закрита, знаходиться на карантинному, скажімо так, обстеженні. Проводиться дезасоб, дезінфекція, перепрошую. Доки буде група закрита, значить, це нам вже повідомлять лікарі і Державна продспоживслужба. Орися Мохорук показала нам меню, яке було в садочку 7 березня. А це список підприємців, які постачають продукти і накладні. І так зараз виглядає група, яку відвідують діти, в яких діагностували ротовірусну інфекцію. Десь, може, ще десь керівником закладу, так не було таких сенсацій. Це багато для вчителів. Один негативний масок. Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція потрапило четверо дітей, ще одна дитина 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Діти – відвідувачі тернопільського дитсадка номер 14. За словами завідувача садочка Орисі Мохорук, 11 березня в групі, де перебували діти, провели дезінфекцію. Зараз триває епідрозслідування та з'ясовують обставини, що могли спричинити групове захворювання, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павелєва. У ці хвилини в арт-галереї «Бункер Музу» Тернополя репрезентують 8 марок, на яких зображені портрети жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії на початку 20-го століття. Цей комплект марок випустила «Укрпошта». На цих кадрах ви бачите жінок, портрети яких написала тернополянка Марія Юрчак. Перед репрезентацією художниця показала нам свої роботи, які перенесли на марки. Зараз у «Бункер-музі» про біографії жінок, зображених на марках, розповідає історик Сергій Ткачов. Це вже другий комплект марок, які спільно створили художниця Марія Юрчак і історик Сергій Ткачов. 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових учасників бою на горі Лисоня, репрезентували 12 листопада 2018 року в Тернополі. І на
зваження про погоду. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби опадів не очікують. На деяких ділянках доріг ожеледиться. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Більше про те, якою буде погода сьогодні і завтра, вона розповість далі. 13 березня без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Ночі і вранці на дорогах ожеледиться. Температурні показники нічні знижуватимуться до 0,5 градусів морозу, денні будуть в межах від 2 до 7 градусів тепла. 14 березня територія області перебуватиме під впливом циклону, що рухається по півдні Скандинавії на схід. Невеликі опади, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температури повітря вночі коливатимуться від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла, денні будуть в межах від 3 до 8 градусів тепла. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Соломія Струс. І також наші новини переглядайте на UA Тернопіль у Фейсбуці і на YouTube-каналі. До зустрічі!